можно еще венички? Какая-то шо-шо-шо. Ой, там на машине. Людей твоїх і благослови нас віддя твоє перемогу побожному народові нашому нашу противників подай і Христом твоїм охороняй нас оселю твою. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови нас віддя твоє перемогу побожному народу і нашому насупротивників подай, і Христом твоїм охороняй нас оселю твою. Спаси, Господи, і благослови нас віддя твоє перемогу побожному народу і нашому, нашу противність